Але вони життя йдуть зовсім молоді. Усвідомлювати таку втрату. Вічну пам'ять про нашого односельця, воїна. Проданов Денис Сергійович народився 2 липня 1980 року у місті Тарханари, де зробив свої перші кроки, а також пішов до школи. Коли йому виповнилося 9 років, родина Проданов переїхала до села Главани, нині Арцизької громади. У 2011 році одружився та переїхав із родиною до нашого села. Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, Денис Сергійович, не роздумуючи, пішов захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Мамко ж моя!